На позиціях української армії відбулася ротація. Ворог вирішив використати це для того, щоб вибити бригаду з нових позицій. Агресивні дії, за легендою навчань, розпочалися вночі, як це зазвичай і буває, зокрема в зоні проведення АТО. Механізована бригада перейшла к позиційній обороні і веде оборонний бой. Нанесла противнику максимальных втрат, створила умовы для проведения контратаки силами дотанковой бригады. Завдяки вдалій взаємодії відразу трьох бригад противник зазнав серйозних втрат. Зараз самий час переходити у наступ. Оперативний резерв підтягує танки. На повній швидкості сталеві машини вириваються на позиції та щільним вогнем остаточно деморалізують і зупиняють противника. Ворог відходить за річку, втім армія вже не збирається зупинятися на березі. Авіація починає трощити наступну лінію оборони. Дуже професійна армія, яка пройшла довгий шлях до цієї могутності. Транспортні гелікоптери висаджують першу хвилю десанту за рікою. Плацдарм захоплений, бійці розвивають успіх. До танкової бригади підключається мотопіхота. Іноземні спостерігачі у захваті дивляться, як передові частини з боєм просуваються вперед. По завершенні маневрів польський офіцер навіть не намагався стримати своїх вражень. Говорить, що за 25 років в армії навчання такого масштабу бачить вперше. До речі, у навчаннях бере участь більше 7 тисяч бійців та більше 1000 одиниць військової техніки. Та головні герої на переправі – танкісти. Рота танків переходить річку просто по дну, не витрачаючи часу на наведення понтонної переправи. Ребята справились на отлично, більше, ніж на отлично. Навіть ті неполадки, які присутствовали во время роботи, ми їх устранили. І благодаря командуванню нашого командира роти, навіть по радіостанції сумели устранити. Танки при підтримці мотопіхоти остаточно вбивають ворога в землю. Ані про яку агресивну оборону вже не йдеться, армія йде у прорив. Пліч-о-пліч вперед рвуться бійці трьох різних бригад – танкової, десантно-штурмової та мотопіхотної. Дмитро Тьосов, Олексій Уманський, МСН.